А нас цікавлять скінчені поля. Що таке скінчені поля? Історія мене кажуть порядок, який щоб порядок поля був конечний. А що таке порядок поля? Кількість елементів. Кількість елементів. Для будь-якої алгебраїчної структури порядок – це кількість її елементів. Значить, це поля скінченого порядку. От поля із скінченою кількістю елементів. От. А от що таке елементи скінченого поля? Скільки елементів повинно мати, має скінчене поле? Ну, давайте так. Значить, що таке підполе? К є підполем поля F в якому випадку? Множество і якщо множина елементів К є підмноженою множини елементів, ще множину елементів можна назвати носієм, так? Носій К є підмноженою носія F і... Образують кільце, то сіть носівших F. Чому кільце? К є полем відносно операцій, заданих на F. От, як ви думаєте, яке поле найменше? Має найменшу кількість елементів. А от ми з вами казали, що ZM, що таке ZM? Множина лишків за модулем M. Утворює яку структуру? Поле. Не при будь-якому M. Поле при M. Утворює кільце. Комутативне кільце з одиницею, з операцією множення і додавання за модулем M, так? А в якому випадку це буде поле? Якщо M просте число, тоді у кожного лишка за модулем простого числа буде обернення. Ну, коли існує обернений за модулем M, а в мінус першому за модулем M, в якому випадку? О, значить, щоб ZM було полем, треба, щоб всі лишки за модулем M були взаємно прості з модулем. А це в якому випадку буде? Коли модуль простий. Так? От Z5 – це поле. А Z6 – не поле, бо там є двійка, трійка, четвірка, які не взаємно прості. Значить, ми вже знаємо з вами якісь скінченні поля. Принаймні, це поля виду ZP, де P – просте число. Так от, яке поле найменше? Чи двійка просте? Двійка – просте число. Z1 вже такого нема, так? Лишки за модулем 1. Значить, це тільки не. Значить, Z2 – це найменше поле. З чого складається, які в нього елементи? Нуль і одиничка. Додаємо і множимо їх за, як? По модулю 2. За модулем 2. Тобто 1 плюс 1 – 0. Решта, як звичайно. Добре. Питання. Чи є Z2 під полем поля раціональних чисел? Ну, так. 0 і 1 – раціональні. А ви як думаєте? А дівчатка, ну, во-первых, то есть элементы, которые, элементы, які утворюють, собственно, Z2 у нас належить. Значить, носій Z2 належить носію множині. Да. А чи є Z2 полем відносно операцій, заданих на Q? Тобто, якщо у нас брати ненульові елементи, нульові елементи, убрать. То есть у нас останется только единица. Дивіться. Z2 у нас же операції над модулем. 1 плюс 1 в Z2 – це що? 0. 0. А в Q? Це 2. Значить, відносно операцій, заданих на Q, Z2 навіть не замкнене. 1 плюс 1 – це 2, і виходить за Z2. Так? Значить, під поле має бути полем за операціями, заданими на F, на більш широкому полі. Зрозуміли? Добре. Далі. Важлива річ.
Якщо є К під поле поля F, то К є лінійним вектором, векторним простором над F. Що це означає? Ну, це ми просто є, зараз я скажу. Значить, просто є аксіоми лінійного векторного простору, і от якщо К є F поля, К під поле F, то виконуються ці аксіоми, і обов'язково К є, вибачте, F є лінійним векторним простором над К. Що це означає? Це означає, що елементи F є векторами деякої розмірності n. Це залежить від K і F, яка розмірність, яка їх довжина, з компонентами з K. Тобто краще їх отаким чином визначити і так далі, а нульове. Значить, кожен елемент більш широкого поля, а елементи більш широкого поля будемо позначати грецькими буквами, а підполя латинськими. Є вектор якоїсь довжини, в даному випадку довжина n, значить, з компонентами, які належать під полю. F називається розширенням K. Якщо K під поле F, то F – це розширення K. А може, що ж таке альфа? Альфа – елемент широкого поля, розширення. Я можу представляти від вектора? Обов'язково він зображується у виді вектора. Виконується там, якщо це два поля, то всі аксіоми лінійного векторного простору виконуються. І тому обов'язково елементи F це є, ну можна їх зобразити отак, як вектори над K, тобто з компонентами, які належать K. Ці вектори можна додавати, як звичайно вектори додаються. І можна множити на константу, тобто на елемент ска. Тут у нас елементи К – це константи, а вектори – це, ну, вектори. От. Це нам обов'язково потрібно буде. І тепер скажіть мені, будь ласка, от дуже важлива ще теорема. Значить, що таке просте поле? Просте поле – це поле, яке не має власних підполів. Ну, у будь-якому полі є підполе, яке співпадає з ним самим. Воно називається невласним підполем. Решта, які істотно менші, вони називаються невласними. Так от, вони називаються власними. Так от, якщо поле не має власних підполів, то воно називається простим. І важлива дуже ще теорема, що всі прості поля – це поля виду ZP і поле раціональних чисел Q. Інших простих полів не існує. Тому і з іншого боку, кожне поле має просте підполе. Це перетин всіх його підполів. От якщо ми, от у нас поле E, ми візьмемо всі його підполя і візьмемо перетин всіх його підполів. Це також буде поле, тому що якщо два елементи належать кожному підполю, то їх сума теж належить цьому перетину. Якщо і добуток так само, і обернення так само, нулик, одиничка, то обов'язково вони теж належать всім підполям. От. Значить, це поле, воно просте. Тому що якщо б воно було не простим, то тут було б ще підполе, ми б з ним перетнули, правда? От. Якщо було б інше, воно єдине просте підполе, бо якби було інше, то вони б перетнулись принаймні по нулю одиничці. Значить, тоді був би якийсь перетин і було б ще менше поле, так, підполе. Значить, у кожного поля є єдине просте підполе.
значить, кожне поле є розширенням свого простого підполя. От нескінченні поля, вони є розширеннями поля раціональних чисел. А всі скінчені поля – це розширення чого? Одного з полів ZP. Одного з полів. А P може бути різні, так? Скільки простих чисел, скільки таких простих полів. Значить, P називається характеристикою скінченого поля. Якщо поле є розширенням якогось певного ZP, наприклад, Z2, то P його характеристика. Два характеристики. Або три, або п'ять, або будь-яке просте число. Так, а тепер питання. Скільки елементів може мати скінчене поле? Його елементи мають такий вид, а в якості К можна взяти просте підполе, правда? То скільки елементів можна побудувати отаке? Просто. Кожна компонента лежить у ZP. Скільки таких векторів можна побудувати? Ну, від 0 до π-1. Це кожна компонента. Кожна компонента приймає P значення від 0 до π-1. А векторів скільки? P в степені R. P в степені R? Тому що кожна компонента, незалежно від інших, приймає P значення. P в степені R таких векторів. Значить, будь-яке скінчене поле має P в степені N елементів, де P – деяке просте число, а N – натуральне. І тепер ми вже не будемо писати ZP, а ми будемо писати FP. Ну, це позначення теорії скінчених полів, взагалі теорії полів, так? От. А якщо поле має стільки елементів, то тоді FP степені n. Внизу це порядок поля, кількість цього елементів. P називається як? Хто пам'ятає? Характеристика, я вже сказала. Так, а n? Степені розширення над простим підполем. Значить, кожне скінчене поле має P в степені N елементів, де P – деяке просте, а N – натуральне число. P називається характеристикою, N – степенем розширення поля над своїм простим підполем. Добре. Значить, як задаються операції у скінчених полях, тобто на цих векторах? Яке найменше непросте скінчене поле? Скільки воно має елементів? Ну, візьміть найменше P, можливе, найменше N. Два. І те, і те два, так? Значить, це буде поле F. 2 в квадраті або F4, F2 в квадраті. Так само пишуть F4. Це те саме. Що є його елементами? Оце дуже глупа помилка. Ну, хіба так можна? Те, що ви сказали, це кільце Z4. Це зовсім не поле F4. 0, 1, 2, 3 – це кільце лишки. Там є необоротні елементи, правда? Який там елемент необоротний? Немає оборонного замноження. Ну, в полі крім нуля всі оборотні, так? Я так розумію, то есть у нас так. F4 буде содержати всі вектори, типа... Ну, так. 0, 0, 1. Ну, так. Ну так, дивіться, характеристика 2, степень розширення 2, значить довжина векторів яка? 2, а звідки компоненти? Z2, тобто нулі одиниці,
Значить, скільки всього елементів? Чотири. Ну, так, ну, я комунатишу 0 в 1, 1 у 1 в 0 і 1 в 1, так? Ось у нас чотири елементи. Як їх додавати? Столбиками. Ну, як звичайно, покомпонентно. Так? Як звичайно, вектори додаються. Якщо оці два вектори додати, то що буде? Ну, це й буде, так. Компоненти додаються як в полі ФП. Вони належать під полем ФП. Тут це ФП, вже так. Як множити ці вектори? Столбик. Та ні, ну ви ж вчили це. А ви, значить, тоді я вам нагадую. От кожен елемент, який має вид АН-1 і так далі, А1, А0, можна зобразити, так, значить, напишемо, можна зобразити як многочлен, як многочлен. АН-1 на х степені N-1 плюс і так далі, плюс А1Х плюс А0. Таким чином, елементи скінченного поля можна зобразити отак, як вектори, а можна як многочлени. І якщо степінь розширення поля N, то ці поліноми будуть мати які степені? Дивіться уважно. Степінь розширення N. Вони можуть бути степені вище за N-1? Ні. Ні? А нижче можуть бути? Так. Да. Да? Якщо старші коефіцієнти нулі, так? Значить, вони будуть поліномами степеня не вище за N. Так? Ну, от ми запишемо тут у виді полінома. Це просто нуль, так? Це що буде? Один. У нас справа молодша компонента, значить. Яке два? Стоп. Дивіться. А, там. Ну, ладно. Так що? Коефіцієнт при ліксі. Одиничка, вільний член, нулик. Значить, що це буде? Х. І тут? Х плюс нулик. Згадали? Так. Добре. Ми їх можемо множити, як звичайні поліноми. Ну, вважаючи на те, що у нас коефіцієнти – це елементи поля F2. Ми будемо з ними працювати за модулом 2. От. Але, якщо ми перемножимо оці два поліноми, то в нас вийде поліном другого степеня. А наші структури всі замкнені відносно своїх операції, так? Нам треба, щоб вийшов знову поліном степеня не вище за який? Перший. За перший. Як це зробити? А тут повна аналогія з простим полем ZP. Якщо ми множимо два лишка за модулем P і вийшло більше, ніж P, то що ми робимо? Ми ділимо на P і беремо лишок, правда? Так само і тут. Значить, нам треба поліном, який буде модулем, так? Значить, дивіться, якщо поліном n-ного степені ділити на поліном m-ного, то лишок буде якого степеня? Не більше за що? Не більше за n. За m, те, на що ми ділимо, поліном n-ного степеня на поліном m-ного степеня не більше за m, так? Значить, щоб лишок був степеня не більше за 1, якого степеня має бути поліном?
Правда, не більше, а строго менше, ніж буде лишок мати, так? Ну, в степені строго менше, ніж. Другого має бути. Значить, нам треба поліном другого степеня, який в нас буде модулем. Але не будь-який поліном підійде. Дивіться, ZM – це не поле, а ZP – поле, так? Значить, що нам треба? Який поліном? Який лежить в ZM? Ні. Ну, отут у нас, який поліном повинен бути? Значить, другого степеня, але яким він має бути? Якщо він буде розкладатися, ділитися на поліноми першого степеня, він може бути модулем? Ні. Ні, тому що він, тут він так само, щоб були обернені за множенням, треба, щоб модуль був простим в якійсь поліноті, так? Щоб він не ділився на многочлени меншого степеня, тому що отут будуть всі многочлени степенів менше, ніж модуль. Якщо він ділиться на якийсь з них, то він вже не буде мати оберненого за цим модулем. Модуль повинен бути так само, як і в числах. До речі, множина многочленів над полем Z має дуже багато спільного із, навіть і отака, множина многочленів над кільцем ZN визначається отаким чином. Множина всіх многочленів з коефіцієнтами ZM. Це кільце, комутативне кільце з одиницею, так? І воно дуже схоже на кільце цілих чисел. Тому що кожне число розкладається за основою числення, так? Отак само і поліном, тільки за іксом. І властивості, у них багато спільних властивостей, так? От. Значить, у нас поліном, що буде модулем, він лежить в Z2 від X. Тобто в множині полінонів над полем Z2. Так. І ці всі також залежать від Z2 від X. Нам потрібно, ну або в наших вже, я забула, що вже позначаємо не Z2, а R2, значить, в кільці поліномів над R2. Цей поліном має бути другого степеня, і він має не ділитися на поліноми менших степенів. Так. Тобто, це називається не простий поліном, а називається незвідний поліном. Таке ви пам'ятаєте? Незвідний. Значить, нам потрібен поліном другого степеня з коефіцієнтами Z2 і незвідний. Він такий єдиний. Я вам нагадаю, ви повинні його пам'ятати. Це x квадрат плюс x плюс 1. От ви спробуйте його ділити на цей, або на цей він не ділиться. Так? Він буде нашим модулем. Значить, ми можемо побудувати таблицю Кейлі. Пам'ятаєте таку штуку? Таблиця Кейлі. Де ми виписуємо всі елементи нашого поля. І тут також. На перетині буде їх довідок. Значить, ну тут у нас все зрозуміло. Одиничка теж все зрозуміло. Значить, x плюс 1. Ну і залишається цей квадратик заповнити, так? Значить, x на x – це x квадрат. У нас такого немає елементу. Що треба зробити? Тобто поділити на модуль і взяти лишок. А давайте поділимо. Тепер віднімаємо. Що буде? Мінус х, мінус 1. Так. А що таке мінус одиниця в полі F2?
Це одиниця, правда? Один плюс один – нуль. Значить, мінус одиниця – це одиниця. Тому в полі характеристики 2 мінусів немає. Там плюс і мінус – те саме. Тому мінус x – це мінус одиниця помножити на x – це просто x. А мінус одиниця – це просто одиниця. Значить, лишок x плюс 1. Є в нас такий елемент? Так. Є? Ну, а тепер подивіться, що ми дорівнюємо їх добуток. X на x плюс 1. А тут я неправильно написала, що ну, у нас. Ну, так, ну, вже множиться. Так, ну, ви праві в тому, що дійсно, якщо це поле, то там не може бути два однакових елементи в одному рядку або стовпці. Але перевірте це самі, перемножте, подивіться. Значить, так. Лекція закінчена. Вдома все це заповнити, так? Зовсім маленьке завдання. Все, дякую.